вітання в ефірі. Тема дня рівно 101 рік тому українці заявили, що хочуть бути єдиною нероздільною державою від заходу до сходу. День Соборності вже традиційно в Україні відзначають живими ланцюгами. Не виключенням є і цей рік. Перше ланцюг єдності утворили 90-го року. Тоді люди, взявшись за руки, з'єднали Львів і Київ. Починався ланцюг у Івано-Франківську, йшов через Стрий, Львів, Тернопіль, Рівне, Житомир до Києва. Тоді участь у цьому взяли понад 3 мільйони українців. На столичному мосту Патона люди поділилися на дві колони. Символічна Західноукраїнська Народна Республіка йшла з правого берега, а Українська Народна Республіка – з лівого. На чолі колон марширували одягнені в тогочасні військові однострої барабанщики. З кожного боку несли 30-метровий прапор України. Нація єдина! Бог і Україна! Нація єдина! Живий ланцюг єдності з'єднав береги Дніпра і у Херсоні. У руках люди тримали державні прапори, вишиті рушники та співали гімн. Але так було не завжди. За часів СРСР ні про відзначення Дня Соборності, ні про жодну українську символіку не могло бути й мови. Однак 22 січня 1973 року 9 хлопців із села Росохач, що на Чортківщині, вирішили нагадати, що колись Україна була і єдина, і незалежна. І в 55-ту річницю Соборності наважилися вивісити 4 прапори над приміщеннями в Чорткові. Власне, пропоную зараз пригадати декілька моментів з цього дня із документального фільму «Прапори». Лично я то на педучилищу вішив прапор, а там на лісгоспі, там в других місцях, то другі хлопці. А здравствуй, комуністична партія Совєтського Союзу! Испытанный авангард рабочего класса всего советского народа. Ура! Шли вже тоді через ліс, на Чортків, пішки, зимою. Вітер тоді дуже був, хуртовина така. І вивісили прапори, розклеїли засівки. Але щоб потім у нас і посудили вже, як потрапили на наш світ. Ті 9 хлопців Росохацької групи – це Петро Вітів, Петро Виничук, Василь Лотоцький, Володимир Сеньків, Андрій Кравець, Микола Слободян, Микола Лисий, Степан Сапеляк, Микола Мармус та його брат Володимир, який є організатором групи і який сьогодні є у нас в гостях. Я вас вітаю, пане Володимире. Дякую вас також. Пригадайте, будь ласка, цей день, 22 січня 73-го року, і ці події, і як все відбувалося, і як ви наважилися в такі тоталітарні умови, в цей тоталітарний режим нагадати про цю українську єдність? Знаєте, накипіло в душі ті успіхи великого СРСР, коли яка була хвальба на цілий світ за досягнення великі, за утворення єдиної суспільно-політичної формації радянського народу, боротьба проти релігії, ну, не кажучи вже там проти національних таких наших символів. От. І до того ще й додавалось те, що почались масові арешти в 72-му році. Хвалилися вже в Москві, що фактично з різними елементами антирадянськими покінчено. Ну, власне, масові арешти були націлені на те, аби залякати всіх прихильників України. Так, залякати і щоб припинити, щоб не було того, бо воно, як-не-як, воно в народі мало підтримку, поширювався, сам видав, попадали навіть до наших рук, де окремі такі. Щоб навіть було, що ми переписували, бо там були пропозиції поширювати, не десь сховати в кишені, прочитав, передай другому і так далі.
Ну і от після того, ми так, у нас така юрба була велика, десь до 20. Ми ж всі з одного села, з Росохача. Він каже, ну давайте, хлопці, йдемо таке конкретно робити, що вже досить тих балачок, знаєте. Люди вон в тюрмах сидять, а ми що. Ну і так тоді помаленьку почало визначатись, хто тільки здатний на розмові, а хто готовий на щось таке піти. До речі, ми не знайшли жодної вашої спільної фотографії, де були б всі 9 учасників Росохацької групи. Не було б після того, коли вже ми це зробили, і ми побачили, що вже там арештували Сапеляка. Він трошки себе повів так необережно. І ми передбачали, що вже тут щось доходило. І ми почали тоді, кажу, ніби сліди замітати, тому що була навіть така думка десь кудись нелегально чхурнути, так щоб не було. І я особисто дуже багато цікавого матеріалу, такого, і книжок таких, і такого, що було знищено, в тім числі і фотографії, щоб нас не бачили. Хоча було наївно, бо десь воно все одно, в якихось навіть паспортному столі там десь фотографія була. Але така думка була, щоб знищити, щоб не було, ну і не видно, щоб не запідозрили, хто з ким дружить. А то так вдома знайдуть фотографію, а це хто. Вже бачите, що це. Давайте повернемося до осені. Я так розумію, восени 72-го року ви створили Росохацьку групу. І тоді до неї входило 9, так, чоловік? Так. Це підбирали таких хлопців, ну, котрі були такі відчайдушні, готові. Ну, не думали, що там буде далі, але треба щось робити, діяти. Знаєте, ну, переважно віку 20 років. Так, і такі, щоб не були жонаті, одружені, щоб не мали жінок, бо, наприклад, Лотоцький Василь, то він не брав участь тут Чорткові на цьому і так цей. Бо він вже на той час був сімейний і відчувалося, що воно, ну теж ми вже не були такі наївні, що це, що думаю, ще не таких там, припустимо, там Лук'яненко. Кандиба створили якусь там організацію, і вже такі юристи, він сам то, і то їх раз замили, що вони також підпільно хотіли працювати. Ну тоді, коли ви створили групу, ви вже знали, що ви плануєте на 22 січня? Так. Ми якраз хотіли, от таке, ну займалися таким, десь парапори зірвали, там могилу, ну побили пам'ятник, зруйнували стрілецьку могилу, ми кажемо. Відплату цього, я раз не треба стрілецької могили, то не треба і тому радянському солдату, завойовнику, що там стоїть. От, а потім думав, ні, щось це таке, щоб воно так сколихнуло, щоб знайти більше моїх, тоді вибралися з ним, чи ще є досить часу, до 22 січня, і підготуємо різні там, ну, листівки, там, прокламації, що то все за день, щоб люди знали, там, нагадати, і прапор. От. Якраз воно так нам і вистачило того часу, тому що ми навіть не думали, що так буде тяжко зібрати два полотнища, знаєте, щоб з них вийшов наш прапор. От. Шукали, щоб це якось воно зіграло, бо то як не темний, то дуже світлий, то це, і воно, ну, так треба було. І один синій купили аж у Львові, жовтий в Чорткові. І пішли до одного Миколи Слободяна, він був кравець, вчився колись на шити. І пошивали. Шили були 5 прапорів, тому що ми якраз на Йордан, я з Лисим Миколою ходили визначати місця, тому що знали, що буде не просто Чортків місто військове, тоді було там багато війська, караул ходив там, і поліцейський, і КГБ, і такі цивільна дружина була з різних підприємств, там багато підприємств було. От, і так, щоб наперед, щоб там не було плутанини, щоб
всі знали, хто що конкретно, де і що як. Бо це було треба зробити швидко і незамітно. От ми підібрали ті місця і тоді листівки також треба було так робити вдома, щоб ніхто не бачив. Тобто ніхто, окрім вас дев'ятьох, не знав? Так, ніхто. Це ми присягу прийняли, що це про це ніхто. Віднині починається така підпільна наша робота, щоб, і, про яку знаємо тільки ми. І це, ми тоді купили кілька рулонів того обоймого паперу. І такі листівки були, одні великого формату, що там писали, що сьогодні 55 років, коли четвертим універсалом було проголошено Українська Народна Республіка, що це визначна подія в нашій історії, але радянська офіційна історіографія її перекручує. От. Але ми повинні знати, що це наше національне свято і так далі, що там подібне, і там внизу, що хай живе вільна Україна. Такого великими плакатними перами, щоб було на відстані можна прочитати. От. І лозунги, що тоді багато вже було арештованих, то ми так писали таким знаком оклику, що свободу українським патріотам, ганьба політиці русифікації. Тоді це також був лозунг такий актуальний. І хай живе зростаючий український патріотизм. Ще там кілька. Словом, багато ми були, наробили тих. Не всі вдалося почепити, тому що дуже погода була така, як от сьогодні. Вітер такий, а тоді, але тоді морозяний був зараз. Зараз сьогодні так мокро, а тоді морозяний, що пальці замерзали, а треба було десь. Ми також наперед продумували, що як би то їх клеїти, тому що десь на стовбах там такими шпанек для мене не вчіпи ще на цьому. І зробили спеціальний клей, такий густий, бо такий як ПВА, то він зараз потече і воно не вчіпиться. Такий ми зробили густий, і щоб раз таким як пасту таку грубу. Як це все відбувалося? Яка була хронологія подій? Коли це? З 21-го на 22-й чи вже таке 22-го? Це була неділя якраз тоді, в тому році, 21 січня. Ми хотіли, щоб на 22 січня це зробити, щоб вже на 22 січня воно було зроблено. Ну, так, як звикло роблять наперед. Це було вже пізно ввечері. Не так аж дуже пізно, бо коли дуже пізно, то також кидається в очі, коли людей немає, які ходять, що вони там роблять. А це вже так, люди спішили десь, молодь там, такими. І ми так поділилися. Ми, як було сказано, там брат сказав, що ми йшли через ліс, і була така хуртовина, дійсно, заметіль, але ми так, один за одним пройшли, і вже коли дійшли до Чорткова, ми розділилися групками такими. І тільки там в одних місцях, де треба було, зустрічалися. Так, як ми планували, все було зроблено. Ви казали, що ви п'ять прапорів було, бо коли ми визначали місця, то коли підійшли до райкому партії, там такий флашток високий був. І за тросик потягнули, дивимося, рухається, нам того й треба. А от коли тоді ввечері підходимо, якраз коли повісили на кінотеатр «Мир», вже повісили були на Критому ринку, на цьому. І тоді на кінотеатр, і до цього, там з тими вішали на таких флаштах. А тут вже треба було тільки прив'язати, той зняти, а прив'язати свій. Ми за цей, він не рухається, що кинемося там, де вгорі він болтом заштопорений був. То вже не було часу там тим займатися, то не було і чим.
І ми тоді звідти, ну той прапор Дамка і лишився десь, по-моєму, Андрій Кравець його так десь повішав так. І десь хтось, він так не фігурував, не знаю, може хтось взяв та й сховав так. А звідти вже пішли до цього, до лісгоспу, там на дуже на такому відному місці був при дорозі. На подвір'ї він ніби лісгосп, але був цей флашток і прапор там палахкотів радянський, то ми там зайшли, сторожа не було. Ну, сторож там десь був, але по тому, що вийшло вроді такого анекдота, що питають, де окаябісти. Як то так? Він каже, ну що, вечір був ваш прапор, рано дивився наш. Ось такий він якраз той чоловік, він із також з нашого села, але він воєнний був. Інвалід, і там його взяли на роботи. Він нічого не боявся. Так. А що робили з радянськими прапорами? Спалили потім. Ми тоді, коли йшли, вже верталися назад, лишилося трохи листівок, хто не використав, і то замотали і так спалили. От. Ну, в Костані прапор повішали на педагогічному училищі. Там над фасадом був якраз такий флашток, підсадив цього Вітіва, наймолодшого Петра, і він повішив. Так. Ми то зробили дуже, я кажу, так, блискавично зробили. І що було далі? Ніби навіть ви дивилися, потім повернулися в Чортків знову на наступний день? На наступний день не повернулися, але кілька днів я там, так, моя там сестра працювала у ветаптеці, так раз треба було там щось допомогти, таке, що я мав причину ніби таку. Бо там почали масово допитувати. Я шукати, хто це не шукати, зробили. Хто де був в ту пору, бо то знали, що ту пору вечір. Ну, буквально всі, вже видно навіть по недавно цей Кіпіані. Десь в СБУ, там, в Києві, добуті матеріали, слідство та всього, і там, навіть мені скинуто. Там вони дуже так, що була спеціально створена група, з других областей зібрали таких спеціалістів. Ну, це було унікальне для України, я так розумію. Тобто ніхто ніде в жодній області не наважувався. Воно було таке, знаєте, досить... І воно дало відважний, і таке і резонансне. Навіть, бо то, ну, може, були такі випадки, що десь хтось, ну, навіть от в одній з таких звернень, з тих інформацій, коли секретар обкому партії давав Щербицькому, що там ще десь у Підволочиську чи де щось хтось там розсівку, що ніби шукаємо подібності, чи часом не та сама компанія то зробила, чи там особа. От, але виявилося, що то зовсім друге. Ну, якраз оча, це воно таке, що вони не могли навіть і скрити, тому що багато людей. А як люди реагували, до речі? По-різному. По-різному, знаєте, люди. Одні, ну, навіть сам особисто чув, ну, такого солідного чоловіка, що ну, що то вони таке зробили, але будуть биті, ой-ой-ой, знає, думаю, що ти чоловіче. Ну, були такі, що, от є хлопці, кажуть, що там є, люди є, воно. Було приємно, знаєте, чути. Було навіть таке, що хтось то чи пускав чутки, що то євреї щось таке зробили. Ну, бо то якраз був період, коли вони, ну, в Ізраїлі там була війна, назрівала ця, чи вона вже велася тоді. Ну, то вже була так з цими арабами, що вони звідси рвалися на, ну, тоді, як знаєте, не було права виїхати, була. Така перешкода і цей, що євреї таке добиваються, виїзд з СССР і таке зробили. Ну, різні були розмови. Ну,
І вони, видно, спеціально і пускали різні такі, бо я сам особисто зустрічав жінку на Чотківському автовокзалі, яка дуже така, здавалося, що вона якась п'яна чи що, але що вона, що її, мов, бандерівці груди відрізали, що таке, знаєте, ну, таке, а вони вон знову зачинають щось таке, ну, така, такі розмови, люди так десь сторонилися від неї. От. Як далі розвивалися події? Тобто кілька днів всі намагалися зрозуміти, хто це зробив, і шукали інформацію, аби покарати таких відважних. Так, то було, вони вважали, що це таке, ну, грубе таке порушення, нагле порушення проти радянської законності. Як то такий час, от таким, ну, ясно, що... Як швидко вони знайшли і завдяки чому? 19 лютого арештували Сапеляка. Він себе недобре повів, я так не хочу на тому зупинятися, але, словом, він звернув на себе увагу і його затримали, а потім випустили. А він скоро погнався до мене. Хоч у Львові його затримали. От, бо він там працював лаборантом в педагогічному училищі. І він повів, я йому кажу, що ти з тобою не зробив, ти ясно, що за тобою слідкують, де ти. Ну, а ще в хаті немає того. А він такий, знаєте, запалений, чого-то, кричить там. Я кажу, та стой, слухай. Ну, от. І тут бак, ну, його на другий день в нього зробили обшук і вже його остаточно забрали. Ну, він там потримався три дні і почав говорити. Так, помало нас визбирали. Спочатку мене 24-го числа взяли. Я був готовий так, ну, нічого не говорити, бо думаю, би брат лишився вдома, знаєте. От. Ну, і ми так трималися. Він тоді вже мені ті на мене тиснули, то є, от, ну, він говорить, що ви зробили обидва. Я так собі подумав, може справді, ну, це він мене так трішки підвів. Я подумав, може, якщо ми обидва, то нехай вже буде, бо дивився, то вже є такі дані, вже він то розказує, так все. І ми почали то описувати, що як, ну, а він не знав достатньо цієї інформації, де що було, а то треба було сказати, що я вийшов, що він. От, то він там почав якісь дурниці. Ну, вони то два покази зіставили, складають, а вони не співпадають. Кав, ні, тут були ще люди замішані, і тоді пішло і поїхало, і так воно дійшло. Скільки в результаті людей понесли, скажімо так, цю відповідальність? Семеро нас. Бо на той час, о 9-й, це був семеро, тому що Вітів Петро на той час, ну, вони так спеціально робили, ну, показати, що вони справедливо судять, карають, та ще разом тим, щоб одних на других настроїти, то тому дали менше, тому більше. Вітів Петро, який був тоді ще фактично малолітнім, 16 років в нього, що там щось не вистачало місяць чи скільки. І Лисого Миколу, хоч той був найстарший, йому був вже на той час 30 років. Але, ну, вони підходили так, знаєте, як то в ті часи, хто якого соціального походження, там куркулі, середняки, бідняки. Ну, нас визнали, що ми чуть не куркулі, а Лисий Микола з бідняків, що там його десь батьки в часи Польщі батрачили, такі от в селі ходили там. От і їх двох не судили, але вже, а нас семеро посадили. На скільки років?
Ну, мені, ну, це там стаття була тоді, 62-га стаття антирадянська агітація, пропаганда, яка передбачала кару 7 років і 5 заслання. То мені дали 6 років і 5 заслання суворого режиму. Брату Миколі і Сапеляку по 5 років і 3 заслання. Сеньку Володимиру і Вінничуку Петру по 4 і 3 заслання. І там вже Кравчу Андрію і Слободяну Миколі по 3 роки таборів суворого режиму і по 2 роки заслання. Тоді, коли ви наважили себе вішти прапори, ви усвідомлювали, що таке може бути продовження і що вам доведеться відсидіти в колонії? Ну, ясна річ, що ми... Чи ви таки надіялися, що все-таки вдасться приховати? Коли тільки ми зробили оце, і на другий день дивимося, такий резонанс, ми думаємо, давай ще це. Було таке в плані наївно, я вже навіть сидів над тим, що десь приїжджаємо в якесь село перед кіносеансом, а тоді була така мода, що все якусь лекцію читали. От від імені ніби десь буде районного відділу культури, чи що, зачитаємо лекцію перед добрим, файним фільмом, і тоді десь змиємося. Але коли вже подивилися, що так ситуація, то вже прийшлося, то все, вже винуло, що вже не до того нам. От. Так що, ясно, ну, якщо ми тоді зібралися одного разу вже так, фактично кілька днів перед тим, перед моїм арештом, то були різні плани, давай десь, ну, були там, не хочу зараз говорити, які там саме, але врешті-решт зупинилися на тому, що там, що будь там, нехай це діється, яка Божа воля, тому що там ще не такі вон хлопці сидять, зустрінемося, бля, нам доповнимо їх компанію, так сказати. Не було якогось такого гнічучого стану, що ой-ой, знаєте, нас арештують там. Бо люди в нас, знаєте, після тих тяжких років партизанської війни, там, підпілля, УПА, знаєте, моїм батькам там один говорить, та їх постріляють, знаєте, постріляють. Ти що, каже, таке зробили, всього час. Таке зробити, то їх ти. Але ми вже так, знаєте, по радіо знали, орієнтувалися, що та стаття вже 56-та зрада батьківщини, яка була до 25 років, і вішака давали таким організаторам. Вже відмінена, з 61-го року вже був змінений кримінальний кодекс, вся стаття стала. І якщо по другій частині там було б тільки до 15 років, ну а ми йшли по першому разу, то нам тільки до 12, якщо брати всю сукупність. Що з такий був стан, ніби не скажу я, що я переживав сильно. Ну ясно, що не гордився, не тішився, що там це, але що йшли так якось сміло до тої мети, до того. Саме в цей день сьогодні багато українців говорять про патріотизм. Що, на вашу думку, є патріотизм? Як я вже казав, самопожертва раді батьківщини, раді майбутнього нашого покоління. І не за гроші. Ну, я дивився, от зараз влада у руках, фактично, в руках олігархів перетворили то на гешефт, на торгівлю, на всього. Тобто сьогодні в стані війни Україна в такій ситуації, при таких можливостях, і ми знаходимося в якомусь такому жалюгідному положенні. І я не скажу, що якщо патріотизм такий чинні, що треба його. Він є. Є люди, які готові йти на самопожертву, але тільки треба створити умови. Ну як то так? От хлопці йдуть на фронт,
тримають їх як заложників там в тих траншеях, і по них як цілі якісь, по них стріляють, а вони жаліють. Я от сам зустрічався з такими. Каже, нам би дали команду, та ми би, каже, за добу тут все викурили, каже. Бо там нема кого жаліти, каже. Якби вони були, каже, наші люди, нас тільки ж земля там. Наша земля, наших предків, і ми повинні її зберегти для майбутнього. Оце то. А то, що там вони такі дають себе якихось гуманістів, там, за одного ми б і 1000 віддали, 100 там. Це, знаєте, це така бутафорія, тільки гра на людській слабості і так далі. А потрібні при владі люди, дійсно, патріоти, і зараз я вважаю, що це дефіцит у нас. Дефіцит патріотизму у владі. Мусимо вже завершувати, бо вже закінчується в нас час. Добре, я вам дякую. Дуже дякую, пане Володимире, що ви прийшли сьогодні і згадали про ці історичні події. Нагадаю, що у гостях у нас сьогодні був Володимир Мармус, учасник Національно-патріотичної підпільної організації «Росоховська група». Я вам дякую, що були з нами. Як завжди, зустрінемося на телеканалі UA Тернопіль. До побачення.